Служба безпеки та Національна поліція України ліквідували на Закарпатті ще дві схеми ухилення від мобілізації чоловіків призовного віку. Підозру отримали керівник районного ТЦК та заступник командира бригади тероборони. За матеріалами слідчих Нацполіції, обидва фігуранти діяли порізно, але використовували схожі схеми. В обмін на хабарі пропонували військовозобов'язаним уникнути призову на підставі підроблених документів про погане здоров'я. Для цього робили потенційним призовникам фіктивні медвисновки КВЛК про наявність тяжких захворювань. Надалі ухилянта використовували підробку для зняття з військового обліку та могли незаконно виїхати за межі України. Вартість таких послуг становила від 4 тисяч американських доларів з клієнта. На підставі отриманих доказів обидва посадовці підозрюються відповідно до вчинених злочинів за двома статтями Кримінального кодексу України, за частиною 3 статті 368, а також частиною 3 статті 369 прим. 2. Зловмисникам загрожує до 10 років тюрми з конфіскацією майна.